шановні друзі, знову я, не Little Match, запрошую вас до бесіди, присвяченої нашим талановитим землякам. Адже в ефірі програма «Розмова на тему». Ми з вами зустрічаємось напередодні 70-ї річниці, ювілейної річниці Великої Перемоги. Сьогодні ми вклоняємося ратному подвигу ветеранів, свідкам тих страшних часів. З кожним роком їх рядах з'являється все більше вільних місць, але естафету пам'яті приймають вже діти війни, а також діти, народжені у післявоєнні часи. Вони працюють, вони прикрашають це життя своєю творчістю. З'являються нові колективи, відроджуються колективи. Сьогодні до нас завітали гості із села Комсомольське, що у Миколаївському районі. І з великим задоволенням до вашої уваги я хочу представити учасниць нового аматорського театрального колективу «Вишневий садочок». У нас у гостях керівник Сабан Лідія Миколаївна, а також учасниці Світлана Анатоліївна Товкач, Надія Петрівна Байло, яка за сумісництвом є художнім керівником Комсомольського будинку культури. А також до нас завітала методист обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Тетяна Миколаївна Скупченко. Я вас вітаю і дякую, що сьогодні в такій гарній жіночій компанії ми зібралися. А ще, любі жіночки, хочу привітати з прекрасним святом, з великим святом, нашою перемогою. Сьогодні, в принципі, всі наші розмови присвячені цій даті, 70-тій річниці. Між тим, ми з вами працюємо у сфері творчості, і ми сьогодні трохи, знаєте, спрямовуємо наших земляків у мирне русло, не дивлячись на те, що на Україні є бойові дії, іде війна, але творчість, народна творчість, пісня, вона дає оту наснагу, яка сьогодні дає сили нашим землякам жити, виживати. Між тим, перше запитання хочу поставити Лідії Миколаївні до вас. Як сталося, що у наш час, у такий непростий час, дає сьогодні нове життя, набирає обертів новий театральний аматорський колектив? Знаєте, я вам хочу сказати, наш колектив, він раніше не так був називався, але він як возродився був. І в нас були присутні жінки, які, як ви кажете, що діти війни були. А ми були ще молоді, це десь 88-й рік був. І в нас був такий керівник Атянова Люда, вона вела нас, ми дуже багато їздили з нею. Ми багато ставили сценок, сватання на Гончарівці, сватана Невінчана, за двома зайцями. Ми їздили дуже багато з ними, ми займали призові місця. От. А тепер, два роки назад, ми молодим певним. Колектив не працював, так? Ні, не працював, так як в нас немає режисера. Так. Два роки ми почали працювати. Нам в цьому допомогла Тетяна Миколаївна, вона в нас повірила. Ми дуже раді, що ми змогли це відродити цей колектив, що ми змогли дітей сюди заохочити. І у нас люди дуже чекають і люблять, щоб ми виступали, щоб ми показали українські вечорниці, щоб було весело на сцені, щоб не тільки концерт був, а щоб все було гарно, так, весело. Так, як ми бачимо, зараз воно ще й по-родинному, по-сімейному тепло, знаєте, і дійсно водиться у нас у українській родині. Да? А хто сьогодні ж представляє колектив? Тому що ось зараз ми бачимо на фотографіях, що і молодь, і доросле вже покоління. Так, ну так як трошки я займаюся з колективом, трошки Надія Петрівна, трошки нам допомагає Тетяна Миколаївна, підказує, тому що я не професіонал, ну хочеться, щоб це було дуже гарно. У нас жінки, ви бачили, Берегиня, вони теж дуже в нас чуйні такі, може щось підсказати. Тетяна Анатоліївна нам теж дуже складає, що Світлана, ми не можемо. Так? Світлана Анатоліївна. Так, а скільки сьогодні ось основний кістяк колективу, скільки людей? 10 чоловік основний. Це основа, так? Молоді я не вважаю. Молоді в нас десь до 10 теж, які участвують. В нас сильно такий є, як казала Тетяна Миколаївна, мужичок є. Дініс Замолінський. Він грає дуже гарно. Він старається, щоб він був в увазі, щоб ми його
трошки цей підтримували. Ну, дуже гарно грає. Молодці. Він такий. Це говорить про те, що у селі ви бачите, що відроджується нова хвиля ось зараз такого творчого життя, і ви стаєте ініціатором цієї хвилі. Вже ваші діти, ваші онуки, дай Боже, щоб пішли вашими кроками, і щоб дійсно колектив не тільки оновився, а ще став таким міцним центром культурного розвитку селища. Між тим, Тетяна Миколаївна, коли ви вперше побачили колектив, на що звернули увагу? Я колектив увидела 2 года назад. Меня пригласили, я и буду называть это класска моей девочки, пригласили к себе в гости. Говорит, Тетяна Николаевна, мы очень хотим вот возродить театральное вот искусство, у нас есть желающие, ну как-то вот чего-то не хватает немножечко. Вы знаете, пришла, посмотрела, огромный шикарный дом культуры, большая сцена. И настолько желание работать у всех, желание и у взрослых, и у малышей, я называла что-то подрастающее поколение, и они меня покорили, знаете, своей искренностью, чистотой и семейственностью, такой, какая-то семейственная, какая-то такая вот дружба. Вот они, меня очень покорила наша пани Светлана. Почему говорю пани Светлана? Потому что она, когда готовили, вы Чернецы, да, первый раз готовили, да, да. Она была, играла мать, а вот этот мужчина, который мужичок, да, я не поняла сейчас, сколько ему лет. Мужчина молодой, но он настолько хорошо играл, настолько вжился в роль, настолько шикарный голос. Говорю, боже мой, где вы вот кого нашли? Говорю, откопали. Говорит, это наш. Сельский. Местный, да? Местный, да. Вы знаете, и вот у них мне понравилась вот эта вот именно сплоченность. Что 9, 10, 11 класс, что взрослое поколение. Все вместе. Не было ни шума, ни гамма. Каждый знал свое место, свою точку, свой выход. Что когда говорить. Они вот просто покорили именно твоей такой сплоченностью. С полувзгляда друг друга понимали. Это очень да. важно. И да. еще важно то, что они не только вот как драматический коллектив, они же поющие. Говорю, девочки, да вот же вам Бог дал все. Вы играете, вы поете, мы танцуем. Показать, что я танцую, говорю, вам давно пора на сцену. Ну, мы хотим, но нет руководителя. Я говорю, ну и что? А кто мешает вам вот показывать свои достижения? И вот они в прошлом году выступали, позапрошлом первый раз, да? Третье место. В прошлом году вот были у нас такие вот, думали, третье, второе, но пока третье место, потому что было коллектив очень много на областном конкурсе фестиваля имени Зарнецкой, тоже третье место. Я бы, конечно, очень хотела обратить внимание местного руководства, чтобы как-то поддержали их чуть-чуть, потому что они на общественных началах, на своих вот, за свои заинтересованности делают то, что если бы кто-то подсказывал, но я могу раз в месяц приехать им подсказать, но не больше. Они сами вот, сами что-то находят, ищут. Но хочу отметить, что каждый раз, даже не ежегодно, 2 раза в год я их вижу на семинарах. Мы проводим семинары в апреле для руководителей профессиональных, я называю коллективы, для аматорских коллективов, и в октябре для всех клубных представителей сельских закладов культуры. И вот наши, они втроем приезжают и на семинар для руководителей театралов, и на семинар для починающих, как же режиссеров, и впитывают как губка. Миколаївна, а що ще є? Миколаївна, а що можна ще? А дайте. Вот это мне нравится. То есть есть желание, знаете, учиться. И тогда хочется еще больше и больше отдавать. Когда, конечно. Да, вот есть, вот есть кому отдавать, хочется отдавать. Вы знаете, когда есть заинтересованность, и эта заинтересованность идет, знаете, от души, да. потому что люди да. не профессионалы, но есть желание, да. я думаю, что сегодня просто мы достучимся до местного руководства района, надеюсь. Пусть все-таки будет, сбудется вот эта мечта этих да. людей, и в Доме культуры появится человек, который возглавит, организует это все да. и поведет в нужном направлении, потому что режиссер для театрального коллектива, даже для аматорского, это очень важно. Важный человек, да, это да. главный человек. Надежда Петровна, ви очолюєте взагалі будинок культури. Наскільки художній керівник. Ви художній керівник. Да. Наскільки для вас важливо сьогодні ось утримати цей театральний колектив, не дивлячись на те, що аматорський, не дивлячись на те, що, знаєте, аматори – це хвиля. Ось сьогодні є бажання, завтра вони можуть піти і не повернутися, і це їх право, да? А тут треба відродити і дати нове життя. Тут завдання дуже складне, і час у нас складний. Ну, ви знаєте, стимулом цього може бути підготовка до якогось конкурсу. Ми по крупиночкам, допустим, там якийсь у нас є варіантик якоїсь інсценізації, може якась тема появилася, або може бути
побутова, може бути і розважальна якась. І от молодь, коли запрошуєш, давайте створимо оце, і тоді ми можемо оце показати десь вище. І от стимул підготовки до якогось конкурсу, стимул підготовки росту самого колектива, дітей трошечки зацікавлює, і вони приходять. От навіть ці малесенькі, як ми їздили ось зараз на материнську пісню, вони з дуже великим бажанням захотіли поїхати. А це ж теж для них важко, це малі діти. А на сцені на такий великий треба ж якось підготовити, щоб вони не розтірялися, щоб вони це... І коли сказали, що будемо їхати на конкурс, діти ходили кожен раз на репетицію. І з таким задоволенням виконували. Тому залучити молодь до такого дійства, це повне відродження не можемо сказати, але хоч частково якось більш талановитих, більш зацікавлених можна залучити до нашого колективу. І ми приймаємо, якщо дитина хоче, ми не відмовляємо, вона готується до вступу у той колектив, який вже більш досвідчений. Досвідчений, да. Дивиться, придивляється, розвивається і творчість дітей, розвивається їхній мовний апарат, тому що вони коли спілкуються, і це одне, а коли вивчають якусь роль, це вже іде розвиток творчості, розвиток внутрішнього якогось образу, який іменно від цієї сцени, яка нам потрібна. Розвиток особистості. Це стає та сама культура, яка прищеплюється по маленьких краплинках. Світлана Анатоліївна, розкажіть, будь ласка, чим же ви займаєтеся в житті? Ви людина талановита, вже Тетяна Миколаївна вас представила. Ви особлива, особистість у цьому колективі. Між тим, чим займаєтеся? Я працюю в місцевій амбулаторії нашій медичною сестрою. Як прийшли у колектив? Як доля пов'язала? У колектив я прийшла, я ходила часто на їхні концерти, як вони виступали. Дуже цікаво, переживаєш за них в залі. І так сталося, що спілкувалися, мені запропонували прочитати свої вірші на день. Це було 8 березня. І так я залишилася в цьому колективі. І розпочала свою роботу в ньому. Ви пишете вірші. Як давно ви стали писати? І що вас надихає сьогодні? Взагалі по життю що надихає? Ну, вірші я пишу досить давно. Ще з підліткового віку. Наскільки так, що я вже почала їх записувати. А надихає все. Саме життя надихає на написання віршів. Я можу сказати, що сьогодні час у нас складний, і я не вірю, що так просто і в селі, і робота хатня, і господарство. Між тим, як ви перевтілюєтеся, як ви переключаєтеся, тому що ось ви сидите красиві, у вас очі блищать, ви насичені ось цими кольорами життєвими. І де знаходите ці сили, і як самі себе надихаєте? Я впевнена, що і дітей, і чоловіків своїх, свої родини, а ще і односельців за собою ведете. Ви знаєте, буває, приходжу на репетицію, кажу, все, більше не прийду, не вистачає часу, не встигаю все, не можу. Але прийшов на репетицію, переступив поріг і забув про втому і про все. І якось і сили беруться, ви знаєте. І так воно, життя бере своє, не можна весь час, так сказати, зациклюватися на своїх проблемах, на чомусь. Як то кажуть, гуртом легко і батька бити, через те гуртом завжди легше. І слава Богу, що гуртом, і що оце такі збори, вони єднають на творчому тлі, те, що життя стверджуюче. Безумовно, ми сьогодні не відпустимо вас від маленьких таких творчих краплень. Минулого разу колектив «Берегиня» був у нас, і ми співали. Сьогодні співів вже не будуть, а будуть інші такі напрямки, трохи ліричні, трохи гумористичні. Світлана Анатоліївна, будь ласка, для наших глядачів, почитайте щось. Ну, я хочу прочитати вірш про матір, тому що не завжди ми маємо змогу бути разом зі своїми батьками, і це таке, що стосується кожного. В хатині затишно і тихо, цвітуть герані на вікні, в рушниках вишитих застигли давно заспівані пісні. На столику, що під іконою, фото усміхнених дітей, їх розвело хитрою долею, далі від маминих очей. Ну а колись у цьому домі звучав дітей веселий сміх, і навіть у журбі чи в томі мама голубила усіх.
повиростали, розлетілись в чужі далекі краї, які ж там люди вам зустрілись, діточки милі мої. І защемить у мами серце, покотиться з очей сльоза, а ти в цей час якраз спіткнешся, чи може знов душі гроза. Життя несе стрімким потоком, у вирі крутить нас щодня, і, стрепенувшись ненароком, відчуєш, мами вже нема. В житті ми часто забуваємо слова важливі говорить, бо нам нема коли, робота, немаєм часу подзвонить. Але життя нас не чекає, і помилок не вибачає, тому любіть, допоки є кого любити, дзвоніть, допоки є кому дзвонити, вертайтеся на батьківський поріг, бо можна запізнитися навік. Дякую, дуже-дуже дякую. І ви знаєте, Лідія Миколаївна, я хочу сказати, що пощастило вам, що дійсно поряд з вами є такі талановиті люди. І тут, знаєте, запитання моє буде дуже логічним. Які ж твори ви відбираєте для театралізованих постановок своїх на сцені? Тому що Світлана Анатоліївна сьогодні нам, знаєте, такий зріз моральності трохи, да, зробила. Те, що вічне, те, що завжди на слуху, і те, що має бути, те, що дасть продовження і нам, як державі, і кожному з нас, як особистості. Ви яку мету переслідуєте своєю творчістю колективу? Ви знаєте, я хочу вам сказати, ми ставили сценку, не сценку, а українські вечорниці. Ми хотіли в цих вечорницях показати, що діти, внуки з'їжджаються до мами. Мама їх чекає, мама що виростила своїх дітей, вона голубить їх. Ми хочемо показати нашій молоді, що треба берегти матір, традиції наші, да, що мати і батько – це для всіх святе. Що мати хоче сказати і батько, дитина повинна, вислухати і зробити людину, так, як це. Да. І так ми відбираємо це все колектив, ми сідаємо всі, буває, сперечаємося, хочемо щось додати, щось скласти краще, щоб воно було, щоб люди прийняли нас і подивилися, що ми хочемо донести до них, що наші мами, які були, що вони поважали, і щоб діти нас навіть поважали. Ви знаєте, Україна завжди славилася сильними жінками. Mm-hmm. І сьогодні такі непрості часи. Ось, милі жіночки, як ви вважаєте, що треба для того, щоб Україна відновилася, для того, щоб ми не загубили себе, і для того, щоб ми дали правильні орієнтири для молоді? І, Надія Петрівна, ось ви сказали про те, що молодь поряд. Як спрямувати далі? На яких засадах або взагалі про що сьогодні треба говорити, щоб діти виросли морально цілісними? Ви знаєте, родина – це, як кажуть, ячейка суспільства, да? І міцність самої цієї ячейки, вона буде тримати і Україну. Якщо у родині, як є розбрат, вона повинна це вирішити на такому рівні, щоб не було сварок далі, а вирішити питання саме в родинних колах. І якщо ми вже говоримо про Україну, то я не можу сказати, щоб українська сім'я, як ячеєчка цієї нашої великої держави, не буде вона міцною, коли не буде міцна країна. Тому що країна повинна підтримувати родину. Якщо в родині якісь є негаразди, вона вирішує, да. Ну, а якщо це не може на рівні родини вирішити, значить повинна потурбуватися держава. Так? І саме держава повинна звернути увагу на те, щоб родини в Україні були достатні, були міцні, і тоді буде все гаразд. Ну і, наверное, самое главное не забывать прошлое, это самое главное, да. Потому что без прошлого, без кто не знает прошлого, того нет будущего. Поэтому... Берегти традиції, да, берегти, да, оці обереги, які нам передало попереднє покоління. Культура, вона врятує. Да. Бо культура повинна... Це фундамент, це основа, менталітет чоловіка. Основа, якщо не буде культури, не буде
Майбутнього. Майбутнього. Це просто тому, культура, це майбутнє. Це все. Це інвестиції в майбутнє. Да, да, сьогодні. І чому сьогодні ми робимо акцент на ось таких маленьких аматорських колективах? Тому що ось там, далеко десь у селі, на сільській сцені і взрощуються оці маленькі паростки, які потім дадуть, знаєте, такі врожайні засіви або врожаї просто моральності. Тетяна Миколаївна, ви коли дивитеся на роботу колективу в цілому, як ви їх підтримуєте? Тому що аматорський колектив, зрозуміло, ви працюєте із професійними, тим не менше, які слова ви знаходите для того, щоб дати поштовх далі? Ну, не знаю, просто приїжджаю, допомагаю, смотрю в тому плані, що... Главное начать? Да, главное начать. Знаете, у них есть главное желание. Просто поддержать это желание, помочь материалам. Если надо, даже и развести мизансцены какие-то, помочь. То есть, знаете, вот азы показать, потому что они настолько... У них глаза блестят, и когда глаза блестят, невозможно ничего не делать. Поэтому просто помогаю. Помогаю, ну, как, и материалом, да, материалом, да, и практикой, и методичками. Здесь, да. Почему спрашиваю? Потому что они уже готовы, понимаете, да, они уже хотят. Да, вот да. Одно правильное слово, вот что значит направить, да. Да, правильно и потом направить. И люди сами правильно да. сделают. Они уже, в принципе, где-то, каждый из них маленький режиссер, да? Да, да, да. Направить, показать направление. Подсказать, просто подсказать, и да, да. Вот. Я знаю, что вот традиционные виды, традиционные какие-то представления – это основа вашего данного репертуара. И уже наработанные, вот вы говорили, вечерницы, да? Да, вы казали про це сьогодні в нашем эфире. Можно ли якийсь уривочек? Тому що вечерницы да, – це якраз, ви знаєте, те, що відбувається зараз. Звісно, вечерницы – це осінньо-зимовий період для України, да? Тим не менш, ми так ось в єдиному колі якось сидимо, як на вечерницях. Якщо не можна, давайте. Хоча така сама гумористична така сценочка. Ну, давайте. Давай. Так, будь ласка. Так. Ой, весело ж у нас, та красиво. Дівчатка, та як квіточки. А хлопці, та як орли. І вашій кумасю теж тут є, опанаси. Ой, гарним мій парубком став. О, гарним парубком став мій панасик. Найшла гарного парубка. Та лохматішого за вашого панаса та по всій окрузі не знайдеш. На голові, мов, куделя, ворони гніздо звили, а дрантя на себе ти натягнув. А штани, наче його собаки рвали, корови жували та ще й ногами потоптали. А ваша донька що? Капотала худра. На скубе волосся цілий день не розчісується. А як по вулиці пройде, всі собаки тікають. А то й будку ховається. Це би про мою доньку. Боже, це про моє сонечко ясне. Та вона ж викопаний батьків портрет, а він був першим парубком на селі. А я ж думаю, що це ви за моїм чоловіком? Так, а він все тікав та до мене горнувся. Боже, правий. Так добре, що до вас пригорнувся, бо ледачішого за вашого чоловіка ніде не знайдеш. Не те, що мій Богданчик, на всі ручки майстер. Майстер то майстер, ну, бо під хатою 2 роки тини валяється, всі кози в вашому дворі. Добрі. А у вас? Так. А у вас ще й хата досі під солому, як копиця перекособочена. Не то, що як моя, як дзвін стоїть. А от ті тини, наші нам ті тини? У нас все своє, нам нема що ховати. Люди добрі. Ой, божечко, лише ж на хвилиночку вийшла, а вони вже чубляться. Ну хіба ви бачили оце таке кумоньке, олубоньке? Та ходімте краще до столу, та наливочки почастуємо, та пирогами ж посмакуємо. А ми це любимо, зараз підемо. Молодці, отакі от у нас вечорниці, і головне, що все закінчується добре. Все закінчується... Миром, пирогами, єдиним застіллям. І дай Боже, щоб так було у нас на Україні завжди. Єдине запитання хочу поставити остаточне, між тим воно відкриває нові обрії для вашого колективу. Про що ви мрієте, що ви хотіли поставити? Я впевнена, що питання з режисером має вирішитися. Між тим, які проблеми сьогодні ще перешкоджають, або те, які, можливо, такі серйозні цілі для себе ставити? Ви знаєте, в мене є така мрія
поставити фараони. Ух ти! Сильно хочу поставити фараони. І Тетяна Миколаївна нам дала роздруківку, Світлана Анатоліївна теж там привезла роздруківку. І ми хочемо зробити оці фараони, щоб подивилися, ну, може, не кожен читав про них, може, не кожен фільм дивився. Ну, маленький уривок, маленький уривок зробити. Да. То, щоб я і оце в нас така мічта є. Ну, хотілося б, щоб нам цьому допоміг наш будущий режисер. На цьому нам... і закінчимо. Ви знаєте, минулого року, десь приблизно о цій порі, ми з вами зустрічалися, але то був вокальний колектив «Берегиня». І коли ми з вами прощалися, ми казали до нової, але швидкої зустрічі. Минув рік, ви приходите вже з театральним колективом. Що тут, на яку думку я вас наводжу, що мене ще один рік, і ви прийдете вже з фараонами і з режисером. Дуже дякуємо, ріжіночки, що ви сьогодні були з нами. Я хочу, щоб всі ваші мрії збулися, здійснилися, і щоб ви з таким же запалом сердечним і в очах творили добрі справи для своїх односельців, і щоб все у нашому житті було добре і красиво. Дуже дякую. Дякую. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто склав нам компанію. Я бажаю вам всього найкращого. Миру, добра, злагоди. І залишайтеся на нашій затишній хвилі надалі. Спасибо.